Загрози для життя військових, в яких влучив снайпер, наразі немає. Про це розповів заступник головного лікаря обласної клінічної лікарні імені Мечникова Юрій Скребець. До Дніпра бійців полку особливого призначення «Дніпро-1» привезли з Мар'їнки. Вони патрулювали околиці міста. Одному бійцю куля влучила в бронежилет, іншому – в приклад автомата. Йшли по вулиці, побачили незрозумілу людину, яка фотографувала позиції, спробувала наздогнати. На зворотньому шляху, коли не наздогнали її, снайпер підстрелив мене і мого товариша. Вони обидва середнього ступеня тяжкості. В Андрія наскрізь знакульове поранення плеча, ближче до ліктєвого суглобу, а у Ільї кульове поранення правого стегна, теж в ділянці кульшового суглоба. Там ситуація дещо складніша, і він вимагає етапних оперативних втручань.